Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про синдром хронічної втоми, його причини та наслідки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка Дніпропетровського центру спортивної медицини Лідія Дукач. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Лідія, знаємо, що з 92-го року в усьому світі відзначають Міжнародний день запобігання синдрому хронічної втоми, і дата припадає на 12 травня, тому сьогодні актуально про це поговорити. Чи знаєте ви, чому запровадили цей день, розкажіть, будь ласка, для глядачів, для нас, і що передувало його створенню? Це дуже важливе поняття, синдром хронічної втоми, і вони з'явилися після пандемії так званої іспанки, великої хвилі грипу, яка вирувала в Європі, тоді перекинулася на Америку, і після перенесеного грипу багато людей страждали на непереносимість фізичного навантаження. Бо це приводило до того, що дуже швидко люди втомлювалися. Може, це було післявірусне, таке стан після вірусу, але це залишалося на багато років, і залишились люди, які не могли виконувати навіть наймаленьше фізичне навантаження або емоційне навантаження, приводили до того, що вони дуже багато втомлювалися. І перший діагноз хронічне фізичне непереносне фізичне навантаження, хронічна фізична втома, з'явилася в 30-х роках минулого століття. І вже скоро буде 100 років, як цей діагноз є в нашому світі. Тобто, дійсно, це діагноз, можна сказати, так? А от наскільки поширеним є цей діагноз зараз у світі та, можливо, в Україні? Яка його тенденція? Ви знаєте, поставити цей діагноз – це дуже важке завдання і для лікаря, і для хворого. Бо дуже багато різних станів людини маскуються під цей діагноз. Вони є симптомами інших захворювань. Тому в нашій країні цей діагноз ставиться вкрай рідко. Я знаю тільки один случай, який був в нашому місті. Але загалом у світі це дуже поширене захворювання. Навіть спостерігаються захворювання в Сполучених Штатах Америки, в Скандинавії, де приблизно 0,8-0,9% населення страждають на це захворювання. А тенденція збільшується, зменшення чи... Зараз тенденція збільшується. Вона має такий волнообразний характер, хвилястий характер, тому що цей стан, він погіршується у людей, коли є психічне навантаження, коли є навантаження стресове, ну і завдяки і фізичне навантаження, судячи з діагнозу цього стану. І ось коли у світі зростають стресові ситуації, то і кількість поставлених діагнозів теж зростає. Пані Лідія, давайте перейдемо до самого визначення. От синдром хронічної втоми, що підлягає під ці слова? Під ці слова інша назва цього діагнозу, цього стану є, і це друга назва, вона більш доречна для цього стану людини. Це міалгічний енцефаломієліт. Тобто, виходячи з цієї назви, ми можемо сказати, що людина, яка страждає на цей діагноз, вона має боль, біль у м'язах, біль в суставах, і це пов'язано з нервовою діяльністю. Друге названня – це синдром хронічної втоми. Чим він характеризується? В тому, що людина не може приносити ніякі навантаження, ні психоемоційні, ні стресові, ні фізичні навантаження. Дуже різко погіршується її стан, особливо на другий день після цих навантажень. І цей стан зберігається декілька тижнів. Не впливають ніякі ліки, тільки треба лежати, нічого не робити, і десь наприкінці першого чи другого тижня відновлюється організм. Це дуже важкий діагноз, тому що такий стан буває і при інших захворюваннях. При ревматизмі, при нестачі вітамінів, мікроелементів, при психічних захворюваннях, при неврологічних захворюваннях і особливо при інфекційних захворюваннях, таких як вірусні захворювання. Більше діагноз хронічна фізична втома на останній час припадає на тих людей, які перехворіли вірусом COVID. І чи це є післяковідний стан, чи це є після синдром хронічної фізичної втоми, то ще
От це як дуже дискутабельно. Розбиратись, так, так, це дуже дискутабельно в цьому світі. Угу, зрозуміли. Ну, трошечки і зачепили так самі причини, симптоми виникнення так, цього щоб синдрому. Щоб поставити ще цей діагноз, то треба, щоб ці всі явища, такі явища, як біль у м'язах, біль в суглобах, непереносимість фізичних навантажень, дуже важка втома, така, що людина мусить лягати і відпочивати. Вона не може нічого дивитися, нічого читати, нічого слухати, а тільки спати. І розлади зі сном – це теж належить до симптомів цієї патології, тому що сон не дає відновлювання організму. Якщо людина прокидається, то вона знову відчуває себе дуже втомлювою, а тому вона і подразлива, вона нервова, вона роздратована, вона не може адекватно реагувати на навколишнє середовище. Ще, крім цього, хронічний головний біль, непереносимість яркого світла може бути непереносимість, гіперчутливість до дотиків до тіла. Можуть бути розстрої різноманітні розлади кишківника, шлунка. І дуже часто спостерігається так звана ортостатична нудота. Коли людина міняє положення тіла з горизонтального на вертикальне, виникає нудота, яку не можна стримувати. Угу. Тобто дуже багато таких симптомів, ознак, які можна… І це все може тривати, якщо воно триває більше, чи… Це може бути один симптом, чи три, чи чотири, чи всі шість, чи ще якісь симптоми, і вони тривають більше ніж шість місяців, тоді можна вже думати про цей синдром. Ну, а так, дійсно, ці всі ознаки схожі на будь-які інші захворювання, якими можна порівняти. От така, яка тривалість таких симптомів, ви сказали, півроку, от лише потім ми маємо йти до якогось лікаря, звертатися за медичною допомогою? Ні, до лікаря ми звертаємося одразу, бо це дуже погіршує стан людини і впливає на її працездатність. Така людина не може ходити на роботу. Іноді вона навіть не може при погіршенні стану обслуговувати сама на себе. Тому треба викликати лікаря, сімейного лікаря. Такі люди часто звертаються до лікарів різних спеціальностей. Сімейного лікаря, ревматолога, інфекціоніста, невролога, психіатра. До різних направлень лікарів. І це може спровокувати дуже тривале дослідження організму людини. А ось самі дослідження не дають яркої картини. Всі інструментальні дослідження дають, що все в нормі. Аналізи крові, аналізи сечі, аналізи різних рідин організму, аналізи різноманітних показників, вони нічого не виявляють. Така людина ходить від одного лікаря до другого місяцями, доки вона зрозуміє, що з нею відбувається. Тому визначили такий день раз на рік, що всі лікарі нагадували собі, що є такий стан у людини, для того, щоб зрозуміти, з чим до нього приходить хвора людина. Так, дякую, ми зрозуміли. А от які саме захворювання можуть маскуватись під хронічною втомою? Бо бачимо, що це цілий комплекс може бути. Насамперед, це інфекційні вірусні захворювання. І от тут така гостра грань. Це післявірусний стан, чи це є вже проява цієї хвороби? Дуже часто діагностували, і спершу діагностували цей стан хронічна фізична перевтома, у людей, які принесли інфекційний мононуклеоз, ковід і герпес-вірусну інфекцію. Оці три види вірусів, які дуже часто після того, як вони в тяжкій формі протікають у людини, залишають після себе синдром хронічної втомлюваності. Тому це після інфекційних захворювань. Якщо ви довго не можете оговтатись після цього захворювання, підійдіть до сімейного лікаря, розкажіть свої симптоми, подумайте, чи є у вас. А, і дуже важливий симптом – це когнітивні розлади. Людина не може сконцентруватися, не може зробити собі якесь висновок після якоїсь події, тому що відчуває якийсь такий запаморочення в голові. Не можна зробити резюме з чогось, не може сконцентрувати свою увагу і висловити все, що в неї там болить чи щось її турбує. І тоді треба до такої людини дослухатись, бо багато лікарів вважають, що цей стан не є особливим діагнозом. Що це маскується людина, чи вона не хоче працювати, чи вона не хоче лікуватися, чи вона хоче отримати інвалідність, чи шукати якусь таку соціальну підставу. Але її не буває, тому що людина сама не може зрозуміти, що в неї таке є.
Ну, доволі таке жахливе, можна сказати, почуття і жахливе втома. Почуття, безпорадності такої. Так. Вона, і людина дуже часто це частіше хворіють молоді люди з 10 до 19 років і з 30 до 40 років. Угу. Оці такі дві хвилі бувають в житті людини, коли це зв'язують, можливо, з зараженням деякими типами вірусу герпесу. Цей вірус, він живе в нашому організмі, він такий сапрофітний вірус, він не завжди викликає захворювання, але є у кожного з нас. Він так собі живе з нами і поруч в нашому організмі нічого нам поганого не робить. Але бувають такі моменти, коли він загострюється і дає хворобу. Угу. Інші захворювання, це дуже часто плутають хронічну втому з сезонними коливаннями в нашому настрої, тому що дуже впливає на емоційний стан людини наявність серотоніну, який вирабатується при наявності сонця. Тому взимку, восені та навесні, коли в нас є авітаміноз, ми не вживаємо достатньо вітамінів, мікроелементів, і ще нехватка серотоніну дає такий наприкінці дня відчуття втоми, але це не та патологічна втома, яка змушує людину лягти у ліжко і лежати більше тижня для того, щоб відновитися. А от, пані Лідія, які лікарі займаються лікуванням синдрому хронічної втоми, як взагалі він лікується, не лікується? Він лікується. Коли лікар розуміє, що проходить з людиною, то це в сучасному стані це буде лікар сімейної медицини, тому що він є таким організатором, який направляє людину для і на дослідження до невропатолога, до психіатра, до ревматолога, для того, щоб зібрати тоді все докупи і визначити, що буде з людиною і які саме ефективні ліки будуть для неї найефективніші. Найефективним зараз вважаються ліки, які є противірусними ліками. Оці ліки, що застосовувалися для лікування ковіду, вони вважаються зараз дійсними для лікування такого стану людини, як патологічна втома. А також ліки і всі ті заходи, які ми завжди робимо, коли в нас є звичайна втома взимку. Це вітаміни, специфічна дієта, фізична реабілітація. Якщо навіть людина не може виконувати фізичне навантаження, вона може робити специфічні вправи, які допоможуть їй відчувати своє тіло. Це вправи на повільному темпі і вправи на розтяжку, на розвиток гнучкості, на напругу статичну м'язів і розслаблення м'язів, на те, щоб виборюватись зі своїм, відчувати своє тіло. Також добрий результат надають ліки, які проти болю використовуються, тому що цей стан супроводжується болями в м'язах і суставах. І ось ті симптоми, які переважають у людини, то вони піддаються лікуванню тими ліками, які, звичайно, ми використовуємо при цьому. Як при головному болю, ви сказали, також один із симптомів, так само ми можемо це вживати. Але найважкіший симптом – це когнітивний розстрій, то треба займатися з людьми, з психологами і психіатрами, які займаються лікуванням когнітивних розладів. Сама людина може впоратись самостійно з цим станом, з цим діагнозом, поки вона ще не знає, що це діагноз, чи лише за допомогою фахівців? Ну, в цій хворобі визначають три стани. Легкий стан, середньої важкості і важкий. Легкий стан – це відчуває людина кожна з нас, і розумна людина, вона може з цим станом якось з собою подолати його. Чи то вживанням вітамінів, чи то переведенням свого ритму життя в менш стресовий порядок, менш переживати, менш навантажуватись, і таким чином регулювати, це називається уповільнене темпо життя. Якщо уповільнити темп життя, то люди з легкою ступінню цієї хвороби можуть досить довго саме впоратися з цією захворюваністю. Середній ступінь, він вже вимагає походу до лікаря, тому що тут сама людина вже не може впоратись, тут треба вже визначати, які симптоми головні, і лікувати цей симптом. І важка ступінь, це вже приводить до того, що людина не може вийти з хати, або не може встати з ліжка, і їй потрібна допомога, і навіть уход за такою людиною.
Навіть догляд. Дякую. Пані Лідія, чи існують методи профілактики, застереження? От яких рекомендацій варто дотримуватись, аби не довести свій організм себе до такого діагнозу, як синдром хронічної втоми? Це дуже важливе питання, тому що в нашій країні зараз ми всі перебуваємо під таким стресовим впливом. Тому треба кожному проводити так звані вправи по підтриманню ментального здоров'я. Ми всі зрозуміємо, що ми мусимо підтримувати гігієну тіла, ми мусимо підтримувати фізичний розвиток тіла і ментальне здоров'я ми теж мусимо в себе підтримувати. Тому вчитися впоратися зі стресом, вчитися впоратися з неврозоподібними станами, не допускати депресії в себе. І якщо ви відчуваєте для себе такі невеличкі симптоми, то звертайте на це уваги, поважайте себе. І достатня дієта, достатня насиченість організму усіма складовими дієтами, і вуглеводами, і жирами, і білками, для того, щоб не було дефіциту якогось речовини в нашому організмі. І вовремя звертатись до лікаря, якщо у вас щось турбує. Спорт потрібен в цьому випадку? Я би казала, що не спорт, бо спорт – це досягнення якихось певних результатів. Так. Фізичне навантаження. Культура, да. Фізичне навантаження, навіть прогулянки перед сном, зацікавленість в природі, подивитись на захід сонця, подивитись на те чудове літо, весну, яка навколо нас – це заспокоює нервову систему і це буде дуже добрим профілактикою такого стану. Дякую. Віримо, що наші глядачі дослухаються до ваших порад. Дякуємо за таку професійну коментар. Нагадую, ми сьогодні говорили про синдром хронічної втоми, причини та його наслідки. В гостях нашої студії була директорка Дніпропетровського центру спортивної медицини Лідія Дукач. Дякую, що завітали. Дякую вам за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.